Ну, на тлі таких історій про героїзм яскраво контрастує статистика щодо ухилянтів. Тисячі проваджень відкрито проти тих, хто намагався уникнути мобілізації, сховатися, втекти за кордон або ж прикритися хибними висновками військово-лікарських комісій, нерідко купленими у лікарів. Тож зараз триває реформа ВЛК. Мета – зробити так, аби комісію можна було пройти швидко і зручно, і виключно в законному полі. Посадовці звітують про позитивні зрушення. Як же все насправді? Що змінилося за останні кілька місяців? Про плюси і мінуси реформи Олена Логінова. Реформувати систему ВЛК, наблизити до стандартів НАТО, знизити рівень потенційних ухилянтів і побороти корупцію. Все це задачі, які ставить перед собою держава, коли мова йде про військово-лікарську комісію. Про неї багато говорять, нерідко оскаржують рішення і постійно вдосконалюють. Якими були останні зміни і навколо чого зараз точаться найбільші дискусії? Почнемо з позитивних новацій, які вже можуть відчути військовослужбовці. Микола Вороняк зараз вже комісований військовослужбовець. Став на захист батьківщини від російського агресора ще у 2019 році. Воював у складі 10-ї гірсько-штурмової бригади Збройних сил України. Але згодом отримав поранення. Врешті-решт його визнали непридатним до служби за станом здоров'я. У мене виявили високий вміст цукру. Приписали втрату зору лівого ока на 100%. Гіпертонія. Гіпертонічний криз третьої ступені, далі облітеруючий склероз кінцівок, ну там важкої ступені. Згодом Миколі довелося провести ампутацію кінцівки і необхідно було продовжити лікування у медзакладі. Щоб отримати відповідне направлення на ВЛК, йому довелося самотужки їхати за ним до командира частини, що знаходилася на фронті. Ну і після цієї ампутації на двох костелях знову я був змушений приїхати в зону бойових дій, написати рапорт і отримати, відпускний квиток і знову на тих костелях вибути з зони бойових дій. Причому, це, якщо так вам цікаво, це не так просто вибути і прибути. Перше, прибути важко за 1000 кілометрів, ну, тобто це все йде за свій кошт. І такий випадок не поодинокий. Але тепер ситуація змінилась на краще, кажуть експерти. Уряд вніс відповідні зміни до 402-го наказу. Раніше мала місце проблематика про те, щоб людині отримати направлення на лікування на ВЛК, потрібно було дозвіл виключно командира військової частини. На сьогодні, знову ж таки, внесенням змін до наказу 402, ця процедура трішки спрощена. На сьогодні відповідні направлення на ВЛК, на лікування, на відпустки мають право також надавати ТЦК. І ще одна позитивна зміна – збільшення грошового забезпечення для військовослужбовців, які внаслідок поранення або інших життєвих обставин отримали статус обмежено придатних. Їх вимушено переводили в підпорядкування іншого підрозділу, де вони могли б нести службу відповідно до стану свого здоров'я. Такі бійці отримували зарплатню лише 500-700 гривень на місяць. Останні зміни, які набули чинності з початку вересня, розмір виплат збільшився майже в 40 разів. І такі особи будуть отримувати 20100 гривень додаткової винагороди, яка передбачена постановою Кабінету міністрів України 168, яка була прийнята та з початком воєнного стану. Тому я вважаю, що це досить позитивно, адже на раніше військовослужбовці визнані непридатними тимчасово або обмежено придатними, позбавлялися можливість звільнитися зі служби, працювати, ну і взагалі повноцінно жити. Та окрім позитивних моментів, є і ті, щодо яких точаться найбільші дискусії. Це резонансні зміни до 402-го наказу, яким регламентується проходження ВЛК. Перелік захворювань, що передбачав обмежену придатність до служби, дещо оновився. Тепер призивати можуть навіть з безсимптомним ВІЛ та деякими психічними розладами. Ряд захворювань, їх там було близько 10, які раніше були обмежено придатними. Їх на сьогодні визнали придатними, і ці люди несуть службу і на полі бою, і тому подібне. Там чому такий резонанс? Тому що досить разючі хвороби. Ну, це, наприклад, туберкульоз, правда, закритої форми, але на сьогодні він закритої форми, а на завтра він може стати відкритої форми. Це певні форми хвороб, спровокованих ВІЛом, це певні гепатити, ну і інші. І ці зміни дійсно викликають запитання, тому що,
в нас є військовослужбовець безсимптомним ВІЛом, який визнаний придатним, що може виконувати бойові завдання в зоні ведення бойових дій. Він отримує поранення. Як бойові медики будуть надавати йому допомогу? Вони контактують його з кров'ю, вона є біологічно небезпечною. Експерти зауважують, уряд міг піти на такі кроки, щоб зменшити можливі зловживання. Мовляв, переліком цих важких хвороб могли користуватися потенційні ухилянти. Втім, якщо військовозобов'язаний не погоджується з рішенням ВЛК, він має повне право на оскарження. Зараз це можна зробити двома способами – позасудовим, подачою заяви до ВЛК вищого рівня, або через суд. Відповідно до закону про звернення громадян пишеться заява, в якій викладаються фактичні обставини нехтування вашими правами щодо визначення рівності, рівня придатності або непридатності, і з відповідними документами, що підтверджують неправильність, на вашу думку, діагнозу, вона відправляється на лікарську комісію вищого рівня. Ви можете оскаржити таке рішення в позасудовому порядку протягом одного місяця. Експерти радять, ефективніше спочатку все ж оскаржувати рішення у позасудовому порядку, звертаючись в обласну або центральну ВЛК. Олена Логінова, Василь Міновщиков, Віталій Коваленко. Подробиці. Телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.